Переможець шоу «Голос країни 7» протоієрей Української православної церкви Олександр Клименко відвідав і Мукачево. Священнослужитель, який через спів проповідує у людських душах добро та чистоту, провів зустріч із молоддю, щоб відповісти на їхні питання. Поділився і тим, що відчув на закарпатській землі велику християнську силу. Каже, тут безліч храмів, які переповнені вірянами. Величезної кількості православної церкви, ми просто їдемо, я дивуюсь, я ще з потяга виглядав. Таке враження, що храми, їх дуже багато. І я чув, що вони переповнені. От, так що я відчув здорову християнську заздрість і мотивацію. Мотивацію робити так, щоб і наша земля, та, яку я люблю, та, яку я не хочу покидати ніякому разі, в жодному разі, мені хотілося б, щоб вона стала носієм такої історичної традиції православної. Запитання від краян до Олександра Клименка були позитивними. Не вистачало тролінгу та здорової критики, каже співак-священник. Здивувало одне з них. Запитання хлопчика, чому вибрали, каже, Києва, не Мукачево. Так, ну, тобто, якщо ви приїхали, залишайтесь жити. Хлопчина має на увазі таке. Насправді, запитання тут були, я б сказав, достатньо стандартні. Не було тролів, не було людей, які б, а я їх дуже чекав. Не було людей, які би провокували на якісь такі цікаві дискусії, обговорення. Ні, все було стримано, спокійно. Цікавило мукачівців, як отцю Олександру вдається поєднувати службу у єпархіальній службі і світське життя. Я стараюсь бути, жити в послусі в цьому архієрею. Так що, якщо на даний момент ви бачите, я сюди приїхав, значить на те є благословення архієрею. Тобто я їду туди, де благословить мене архієрею. І не лише він сам, звісно, секретар єпархії допомагає. Тобто вони дивляться, чи насправді це корисно, чи це не принесе шкоди, в тому числі мені. Говорить пан Олександр і про величезну силу музики, про те, як вона може зачарувати і надихнути на краще життя, і про те, як може взяти в полон і зламати долю. Музика взагалі, вона володіє надзвичайними здібностями тебе розчинити. Коли ти входиш в неї, коли ти пробуєш донести людям справді глибокий зміст, ти можеш сам розчинитися в цій творчості і втратити самого себе. Це дуже небезпечна дорога, і насправді ви знаєте, історія музикантів – це часто історія трагедії, часто історія втрачених сімей, це історія необлаштованого сімейного життя або просто особистого. Завершили зустріч спільною молитвою та настановами від співочого священнослужителя.